Містяни та гості Чернігова відвідали підземний комплекс Антонієвих печер. На його території, в Іллінській церкві, проходила експозиція археологічних знахідок. Сьогоднішній захід присвячений достатньо знаменній даті для нашого міста. Якраз 950 років тому з Києва до Чернігова переїхав відомий церковний діяч ще періоду Київської Русі Антоній Печерський. Поклав початок нашому вже чернігівському, пізніша назва – це Троїця Іллінський монастир. І також він переніс до Чернігова печерну аскезу, яку свого часу започаткував у Києві. За словами історика, з 18 століття монастир почав дуже стрімко розвиватися. Тому якраз в експозиції представлені предмети побуту ченців, дуже багато різновидів будівельного матеріалу, цегли, кахлі, якими були вимощені місцеві споруди. За багато років розкопок завжди до нас підходять, питають, чи знаходили ви золото. Я скажу так, для громадськості, не тільки для археологів особливо, як науковців, але й для громадськості кожна річ, яка знайдена в землі, вона вже цінна тільки тим, що вона має своєю історією сотні років. Я учасник конференції, я з Софії Київської, заповідника, приїхав з доповіддю, власне, ознайомитися із пам'ятками та експозиціями. Мені цікаво подивитися колекцію будівничих матеріалів, в тому числі залишки давньої фрески, підлогу давньої Іллінської церкви, але тільки-тільки розпочав знайомитися. Ніколи я тут не була, перший раз в Іллінській церкві. Знаю, що 950 років так святкує. Для мене це як велика подія, як для жительки Чернігова. Я відчуваю якесь злиття з вічністю. Далі за планом екскурсії – спуск до самих печер. Особливим фактом, за словами Олега Васюти, є те, що в Антонієвих печерах знайдено афоніїве поховання. Це обряд, за яким тіло померлого ченця опускали в могилу без труни, щоб не заважати тілу перетворитися у прах. Після спливу 3 років останки ченця діставали, кістки мили вином і за їхнім станом робили висновок про загробну долю спочилого. І Чернігів – це одне із 4 місць на всій території колишньої Київської Русі, де такі поховання практикувались.